Доброго дня. Сьогодні я отримав посилку. Поставив я таку машинку. Renault Finance 55-го року. Виробник Ixo Models. Я цю машинку, як побачив, вона мені дуже сподобалась. І ось вона в мене. Давайте подивимося коробку. Made in China. Китайська. Пише попередження, що дітям до 14 років не можна. Це на англійській і німецькій мові. Ось така вона коробка в боксі. Ми це розпакуємо. Зараз її подивимося. Тут масштаб пише 1 до 43. Так, вона запакована. Бокс, коробочку лишимо збоку. Ось такий бокс, вона прикручена. Зараз я її відкручу і подивимось на неї. Так, ось я вже її відкрутив. Ось така машина. Light Mont Blanc. Це згущене молоко. Таке гарне на кузові, на фурі картинка. Так, ось сама машинка. Так, фари окремі детальки, дзеркала йдуть окремі детальки, щітки лобового скла. Гарно зроблена машинка. Ну, як низ пророблений. Гарно видно глушник окремим кольором зразу. Тут запасне колесо ззаду. Задній міст, кардан, все гарно видно. Коробка передач, двигун. Гарно зроблено. Ось так. Ззаду він ось так виглядає. Гарна машинка. Тут горловини баку. Аж дві штуки видно. Зроблені, бачите, такі маленькі. О, гарна машинка. Я знайшов в інтернеті декілька фотографій справжньої машини. Давайте зараз подивимося. Зараз давайте подивимося на фотографії нашої модельки ближче, як вона виглядає.
Ну що ж, дякую за увагу. До нових зустрічей.